Вітаю усіх, з вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Mountain Blade 2 Bannerlord. У минулій серії ми захопили Зеоніку, на жаль, нам її не дали, дали якомусь Рагулю. І тепер ми фактично не воюємо, ми в стані війни з Західною імперією, але у них немає військ, у них лише 42 солдати, це десь один лорд бігає. І все, решта лордів розбиті і без армії. Не знаю, хто там з лордів ще бігає в них. Кланів в них, до речі, зовсім небагато залишилось, лише 5, де решта кланів, я не знаю, мабуть, розійшлися по інших імперіях. Ну і менше з тим. Ми давайте спробуємо виконати ось цю місію. Безумство Нереція. Нам потрібно знайти ще 5 лордів, які знають щось про битву, яка відбулася між імперією і її союзниками та іншими країнами. Ну давайте підемо десь до Вландії, десь там погуляємо. А, там, до речі, просили зменшити звук. Давайте аудіо. Ахо-хо. Я думаю, чому так. Просто звук злітає постійно. Після налаштувань. Після оновлення гри. Тайс створив армію. Цікаво. Для чого йому ця армія? Там, до речі, ми прокачали клан, і в нас є вільне місце для супутника. А, і цю я так і не знайшов, Діву Щита. Давайте в Джалмарісі глянемо, чи є солдати, можливо. Сподіваюся, принаймні, що там є. Так, це хто така? Це є главарь банди. Ну, нам не цікаво з нею. Так, таверна. Ти так риба. Ні, він хитрий. Не піде він. Хоча в нього непогана розвідка, але він має негативний характер, тому не піде. Ну, в принципі, все. Тут далі немає з ким, тут також немає. Ну, той, хто тут є для квеста, підсвічується таким синім знаком оклику. Тут армія є, але знаку оклика нема. До речі, нам потрібно прокачати персонажа. Я його давненько не прокачував, там назбиралося очок. Ось цих для прокачки. А ці очки збільшують швидкість тренування, швидкість навчання, тому давайте їх вкачаємо. Так, для початку вкачаємо один в розвідку. Один в управління нам взагалі не йде. Медицина. Персонажа на 10. Самолікування. Інженерія. Ні, давайте ми візьмемо лідерство і візьмемо обаяння. Ось так от, ще маємо 2. Верхову їзду вкачаємо. І одну залишимо про запас. І ще є ось цей бонус. Можемо розкачати, якийсь основний. Я б, мабуть, взяв харизму. Вільні очки атрибутів. Харизма – це спосіб розуміння мотивів людей і здатність впливати на них, навики, які пов'язані з харизмою, торгівля, лідерство і обаяння. Беремо це, зараз будемо качати обаяння. Качається він дуже просто. Підбігаєш до лорда. Давно не бачились. Тоді я би хотів дещо обговорити. Є пропозиція, яка вигідна нам обом. Клацаєш на подарунок. І отримуєш 9 очок. 10. Ніфіга собі. Неочікувано. Аж 10 очок зараз. Крутезно. Ну там, звісно, чим вищий буде у нас рівень навику, тим менше буде даватися, тим більше потрібно буде очок, але нічого. Так, мене звати Шкіпер. О, ви ще знаєте, це була важка перемога. Ми дали клятву імперії, щоб приєднатися до них в випадку нападу. Наша клята, що... Ха, цікаво. Він не підсвічувався, але дав нам відомості, які нам були потрібні. Давайте ось так от. І також йому. Опс, 8 очок, бачите, вже менше далось. Тобто там просто з кожним новим рівнем треба трішки більше досвіду, ніж було потрібно до того. Ага, я не можу говорити з іншими, я можу говорити лише з ним одним, тому що ми не в їхній фракції. Якщо б це була армія наша, ми б могли говорити з усіма лордами. А так ми можемо лише з лідером говорити.
Так, карахергіти. Це мала фракція. Ні, з ними не можна. Їх можна переманювати до себе, якщо ми будемо з ними воювати. Переманити, щоб вони приєднались до нас. Тарік із Асирай був полонений лісними бандитами. Так, ще чотирьох лордів потрібно знайти. Ну давайте забіжемо в Ортизію. Золото в нас в принципі є, лише мінус 44, це зовсім небагато. Наймемо людей. До речі, тут імперія. Я думав, це Вландрія. Мабуть, Вландрія віджала в імперії це місто. У Вландрії дуже непогані війська, до речі. Так, тут нікого немає. Персонаж ми ще прокачали рівень, ще нам дали одне оце очко. Інші наші персонажі не прокачані. І також прокачалися, або хочуть вступити в нашу армію, хочуть вступити в армію. У нас є місце вільного, у нас валом вільного місця. Полонені хочуть приєднатися до нас, приєднуємо їх. Недарма ж ми їх тягаємо з собою. Нам би ще відкрити хоча б одне підприємство якесь. Так, а ми з Ільясом говорили тоді, здається. А ну давайте спробуємо. Що він аж тут робить, цей Ільяс, до речі. Так, там лорда нема, мабуть. Замку. Ні, лорда немає. Добре, біжимо до Саргота. Подивимось, що там. Так, давайте, що там в Сарготі. Немає нікого в таверні, на жаль. В принципі, ми можемо на місію відправити когось з наших, щоб нам підзаробили грошенят. Так, давайте трішки займемось ковкою. А, ми повинні відпочити. Ну, це трошки по-тупому, що ми мусимо відпочивати прямо в місті. Так, є купець. Супроводити караван. А тут... приховування краденого. Ні, давайте ми караван супроводимо. Нам трошки бабла привалить. Я шкіпер, це ясно. Допомога по руках. Ага, ми можемо назначити одного нашого супутника, але немає розвідки або лідерства. Добре, за цю ціну я сам супроводжу караван. Блін, гра реально затягує, дуже-дуже. Просто шикарна. Навіть при тому, що вона недороблена, грати в неї саме задоволення. Так, караван десь вже повинен вийти. Ось караван. Рухаємося біля нього. Головне, куди він йде? Він йде... Джуклас. Окей, Джуклас, так Джуклас. А у нас ще й швидкість більше, ніж в нього. Прекрасно взагалі. Нікуди від нас він не втече. Найняти людей. Тут вже Вландрія, да? Так, вландрійський рекрут. Тут є... топові. Вландрійські солдати — це такі лицарі офігезні. Шкода... Ну, ми зараз спробуємо їх знайти, але там прям лицар-лицар такий. Так, в таверні Сараніл ображена. О, чесна. Підходить, йдемо, наймемо її. У нас 9 тисяч золота, в принципі, нам вистачить на неї. Так, зажимаємо Alt, шукаємо. Ось вона. Послухаємо її історію, що в неї сталося. Мене звати Шкіпер, міледі. Розкажете мені свою історію. Так, я можу розповісти вам свою історію. Мій батько був катафрактом, але він загинув в битві з Асираями, і я була взята під опікунство. Опікун поклав око на помістя мого батька, яким би скромним воно не було, і влаштував так, що я вийшла заміж за його кузена. Але цей кузен, я ніколи в житті не вийду заміж за такого людину, як він. Він груб'ян і п'яниця. Ніколи не було ночі, щоб від нього не пахло вином. Ніколи не було ранку, щоб він не смердів блювотиною. Але дочка катафракта – це не яка-небудь беззахисна дівчинка, на якій можна женитись проти її волі. Я взяла коня, старий меч з мого батька, він був по праву моїм, і втекла, хоч і не знала куди. Ти хоробра? З цим не посперечаєшся. Мені пригодиться в загоні така людина, як ти. Ти 200. Тримай. Зараз ми її одягнемо. Маємо нову супутницю. Так, караван від нас не утік. Нікуди. Куди він зараз рухається? Він в Ровальд.
Ровальд де? Ровальд. Точно в Ровальд. Ровальд. Де тут таке місто є Ровальд? Уху, через всю карту топати. Це, мабуть, таки надовго. Оу, у нас Південна імперія оголосила нам війну. В них 4200 бійців проти наших 4100. Нам зараз терміново потрібно буде повертатися додому. Ну, звісно, після того, як ми виконаємо місію. Тому що не гарно кидати на півдорозі те, що ми вже робимо. Караван таки доведемо до місця призначення. І ось так, Хакон і Засарай був потрапив в полон. Знову ж таки, невдаха. Ой-ой-ой-ой. Так, Вармунд. Давайте ми спочатку все-таки до Ровальта добіжимо. Все? Ти куди? Ми його довго нам супроводжувати? А, ще одне місто. І він йде в Дунгаліс. Де Дунгаліс? Де цей Дунгаліс? Ортизія. Джалмаріс. Марун. А, ось Дунгаліс. Не, недалеко і нам, в принципі, по дорозі з ним, тому... Як добіжимо, я продовжу. Ну все, ми підійшли до Дунгаліса. Зараз нам дадуть грошенята за те, що ми супроводили караван. Є 1860, непогано, ще й покращили собі відносини. Так, імперський ополченець наймаємо. В нас ще багато є можливість найняти. Багато. 11. Ні, не 11. 9 пацанів ще можемо найняти. Давайте забіжимо сюди, в Дунгаліс. На, в арені нікого немає, тут нічого немає. Таверна також порожня. Ну, в принципі. А, найняти людей. Так, промахнувся. Найняти людей, батаніанців. Ну, візьмемо ще батаніанців трішки. Чому б ні? І йдемо. От сюди. Де. Зараз ми, нам треба до Данустики. Тому що ворожа армія буде битись от сюди вести наступ або на Зеоніку. Цікаво. Ну, так чи інакше біжимо туди. Можна в Марунат ще забігти. До речі, тут є ще село. Нам потрібно повністю зайняти. Найняти максимум можливих військ. Ветеран. Так, у нас ще 4 є вільних слоти для найму. Давайте ще наймемо ось тут. Тут, мабуть, також батаніанці. Все, два нехай буде вільний для полонених, які захочуть до нас приєднатися. Давайте ми ось цих розіб'ємо. Ага, не розіб'ємо. І біжимо вперід підтримувати наші війська. Так. Отже, я знайшов останнього лорда Західної імперії. Ось він, 26 солдатів. Сараті, зараз я сподіваюся його зажену десь тут. Давай, 2,5, 2,4, у нас швидкість трішки менша. Не вистачає, щоб його наздогнати зовсім трішки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ладно. Не можемо, то й не можемо. Йдемо до Ратая. На жаль, не можемо його наздогнати. Нам потрібно їжею закупитися, бо лише на 8 днів у нас вистачить їжі. А їжа – це дуже потрібна штука. Без їжі наші війська тупо розбіжаться від нас. Так, купляємо, звісно ж, зерно і рибу. 68 днів. Давайте ми ще їм трішки ось так от. Продамо цей хлам, що у нас є, щоб компенсувати нам втрати грошей. Так, це можна продати, це можна продати, це можна продати. Шарфів, ого, скільки. Це все можна спокійно продавати. Це також. 8, 9, 14. Це продаємо. Це також усе ось так от. Продаємо. Зараз з поножжами треба подивитися, що там в кого у нас є. Ми ще отримаємо майже 5 тисяч взагалі. Шикарно. Так, давайте це продамо. Сокира палача. 5 тисяч. 123 рублячий урон. Ого-го. Дворучне. Без щита пробиває щити. Ха, треба буде опробувати її в бою.
До речі, можна замість меча взяти і опробувати, як воно буде битись. Так, це можна продати, це можна продати. В принципі, 5 стон дуже непогано. Так, це все продаємо. Це також продамо. Потім потрібно буде, я все забуваю, розібратися, що з того нам потрібно і що з того можна дати нашим друзям, нашим супутникам. Так, до речі, ось її потрібно вдягнути. Вона без коня навіть. Тримай коняку. Тримай сідло. Бронька. А, бронька в неї хороша, до речі. Ця бронька нехай йде. Так, тримай наплічники, це продати. Тримай кольчужниці, це продати. Ось це тримай. Шолом тримай. Ох, гарно вийшла. Красота. Зі зброї що є? Укріплений каплевидний щит. Лук, лук, лук. Ні, давайте ми йдемо джавеліна і дамо списа якогось. От такого. Все, є. Готово, отримали майже 7 тисяч. Просто фантастично. Взагалі війна це дуже вигідна штука. Найняти людей. Нікого не можемо найняти, на жаль. Чи на щастя. Ух, ніфіга собі армія. Кузаїцька, 1500. Йо-хо-хо, вони зараз батанянців нас доганяють. Я такої армії ще не бачив. 1500 армія. Капець. А це, блін, жесть. Це тут в бою буде брати участь більше 2000 солдатів. Знаєте, це Total War в реалі. Хто любить грати Total War, так. Оу, розбили армію Південної імперії наші. Взяли купу полонених, це чудово. А ми ще досі навіть не дійшли до них. Ну, нас закинуло фіг знає куди. Так, тут зарейдили наші міста, значить тут є Випон, Західна імперія. Ага, значить там не один лорд Західної імперії бігає, а принаймні два. Ага, вони атакують. Атакують. Вони от-от візьмуть Зеоніку, до речі, і я не можу нічого зробити з цим. Тому що мої війська значно слабші. Я не зможу сам битися проти 500 бійців. Там лишилося лише один боєць в армії. Так, ось тут зараз станемо, щоб відразу зловити цього лорда. Ну-ну-ну, трішки є. Ай-яй-яй, я прогавив все одно момент. Але ні, це нас догнав. Зараз ми розіб'ємо цього лорда. Шкіпер, давно не бачились. Мене тут не було. Добре. Він, до речі, лідер фракції. Лідер клану. Лідер. Давайте спробуємо його переманити. Обговорити твоєї пре... пан Унгді. Ау, він майже готовий перейти до нас. Тобто три в нього вже плюси є. У нас є принаймні 4 варіанти, щоб його переконати. Є, все. Ух, він наш. Він приєднається до Асераїв. Кожен клан, який приєднується, це хороше посилення. Бабла хоче падлюка. 5 тисяч всього лиш. Зовсім небагато, але я йому дам не цим. Не грошима. Я йому дам зараз всяким хламом. А потім вже додам грошима. 4800, ну нехай, на, тримай. Віпон вступив Асерай. Все, ми ще й прокачали добряче, 10, 15, 16, на 18 очок прокачали обаяніє, харизму, мабуть так, не знаю як це правильно буде. Він вступив до нас, ми можемо, блін, ну тут ми не захопимо. Зеоніку ми втратили, на жаль. Куди ось ця армія далі шурує? Селяни, Самар. Так, отже, нам потрібно повертатися до нас, до наших територій на сході. Так, хто там готовий? Перський ополченець-списоносець, на жаль, у нас немає місць.
Так, військо створене, оголошена війна, військо створене. А де наші війська взагалі? Осаджувати замок Шибалзумар. Ага. Добре, це той замок, який там в глибокому нашому тилу. Ось тут. Його також потрібно зайняти, щоб ми тут всю повністю територію контролювали. До речі, тут імперія так добряче території займає. Досить великі, обширні у них землі, так само як і в Ландрії. До речі, Вландрія і ось ця Південна імперія найпотужніші наразі, принаймні, в цій грі. Але так як ми з ними воюємо, ми їм крові трохи поп'ємо. Так. Оу. Дююл і Бені Зілал. Блін, ну нічна битва це ні. Давайте ми ось так от трішки побігаємо, поганяємо його. Джавалали. Джаваал. Що до. Він швидший за нас? 5,2. 5,3. Ну, в принципі, ні, він не є швидшим за нас, тому ми його наздоженемо рано чи пізно. Шурук створив армію. А, тут там хтось грабує наше місто. Фаея. Хойці сюди. Так, скільки там є ополчення у нас? 71, ну давайте, байдуже, скільки? Цікаво, чи ось цей чувак приєднається до неї. Ах ти ж зараза. Ну, 150 бійців ми не завалимо, напевно. 46 рекрутів. Джавалійські бедуїни, джавалійські рекрути. Блін, давайте спробуємо, чому б ні. 150, ну блін, це буде складно. Складно, але спробуємо. Так, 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 так. Де нам зайняти кращу оборону? Угу. Archers, move! Soldier, move! Ось так, ось так. Кавалерія за мною побіжить. Infantry! Ой-ой-ой, тут дуже непридатна територія для таких битв. Infantry! Forward! Attack! Ого-го. Давайте. Наша піхота. Оу, не спосунулася. Джавалаїцький рекрут. Так, кінь наш майже загинув. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, втрати у нас жахливі. Коня потрібно. Пів царства за коня! Бігом! Все. Все нашим капець. Ось кінь. Кудись поскакав. Ну, ми ледь-ледь бігаємо. Кавалерія до мене. Ось є коник є. Оп, не застрибнули. Відходим. Кінь, де кінь? Куди вони побігли, ті коняки? Це капець нам. Ага, я встиг на коня застрибнути. Кавалерія за мною. Зараз ми нанесемо максимальних втрат їм. Ми ще, мабуть, можемо відступити. Зараз спробуємо, як це виглядає, щоб не потрапити до полону. Так, відступаємо. Ми понесли жахливі втрати, ми їм майже не завдали ніяких пошкоджень. Тут, так,
Так, так, погано вийшло. На щастя, ми можемо відступити. Так, стоп. Чому наша швидкість така низька? 2,6. Забагато полонених. Забагато полонених. Зараз ми всіх викинемо. Хранитель клятви, тріарії, гулами. Ось так от. 4,6,5,5. Що ще у нас мінус? Де дезорганізований. Полонені ще 0,24. Ми куди можемо? Ми навіть не маємо куди втекти. Оцей нас зараз завалить. 4. У нас 4,6, в нього 5,5. Давайте не так, давайте ми всіх полонених викинемо. 4,9. Що у нас там ще є шанс? Вантаж. Поранені. 1. Ми ще трішки можемо на поранених. Якщо вигнати поранених. Але у нас не так вже й багато є. Їх. Ну, що ж робити? Давайте. Спробуємо принаймні утекти. Ахаха, не вдалося. Не вдалося. На жаль, на жаль, на жаль. Ми принаймні можемо спробувати відкупитися, до речі. Діюль із Бені Зілал. Він лідер? Ні, він далеко не лідер. Можливо, я готовий заплатити за проїзд. Тепер подивимося. От. Що він хоче? Ух-ух-ух-ух. Нам навіть не вистачає бабла на те, щоб йому заплатити за проїзд. Ми дали все, що мали, і все одно нам не вистачає. Ну, будемо бити, значить. Значить, будемо бити. У нас шансів нуль. Зараз ми будемо сушити сухарі. На жаль, потрапляємо ми до полону. Скоріш за все. Та 70 з лишнім бійців перебити дуже важко. У мене залишились лише 2 піхотинця. Так, що будемо? Давайте будемо битися з кавалерією, звісно. У них немає, принаймні, лучників багато, у них зато лучників-вершників дофігіще. Ну, давайте спробуємо, принаймні, нанести їм максимальних втрат. Батаніанський розвідник. Імперський рекрут загинув. Нас просто, скоріш за все, розстріляють їхні вершники-лучники. Зілальський королівський сторож. Ми стільки одного змогли вбити аж. Так, давайте, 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 ходи сюди. Ну. 92 пошкодження, він вижив. Ах, зараза ж. Ой-ой-ой-ой-ой. У нас ще просто слабо викачано це все. І у нас... Оуч, це боляче. Так, я вбіг в піхоту. Це не треба робити. Ми, здається, їм лише одного вбили. Давай, давай, давай. А, все, капець нам. Давайте перевіримо нашу сокиру в дії. Я, мені здається, це вже байдуже. Давайте краще. Все, ха-ха, пристрелили нас. Все. Капець нам. Десь там, ми скількох вбили? Аж одного їм вбили і одного поранили. Ну та нас, що нас було? Нас було дуже мало. Все. Ми потрапили в полон. Радий, що ми потрапили в полон не до Імперія, а до малої фракції. До Бені Зілаль. До Бені Зілал. Ха-ха-ха-ха. Клас.
Все, чекаємо тепер, доки зможемо втекти або відкупитися. Ми вже 2 дні в полоні. На жаль, замок Лавенія впав під натиском імперії. А все через те, що нас там нема. Імперія успішно провела наступ на нас. 1200 прийняти пропозицію. Так, я сам залишився, біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Лавенія, що там в Лавенії? Гарнізону ніякого. Так, ух, розбійники 1 на 9. Хоча, до речі, ми, дивіться, по шкалі ми слабші. Нас, напевно, і життя мало. Ну, але ми спробуємо, принаймні, їх розвалити. Буде смішно, якщо ми потрапимо ще раз у полон. Так, життя у нас дійсно мало. Так, нічна битва у нас. Зараз ми їх швиденько розкидаємо, в принципі. О, розкидав! Жесть! Як це взагалі вийшло? Капець. І знову сушимо сухарі. До речі, пивоварня нам непогано приносить грошей, ми вже в плюс вийшли. Прийняти. Так, свалюємо. Нам потрібно до Данустики. Так, наші зняли облогу. Оу, Данустика в облозі чи що? Так, 400 бійців. Вони ще не пішли на штурм, давайте ми збігаємо хоча б якихось бомжів наймем. Найняти людей. 1, 2, 3, 4, ну хоч щось. Вже не буду сам, де, до речі, наша армія. Ми можемо цих скликати в армію, але нам все одно не вистачить тут стільки, 100, 200. Блін. Армія направляється, захищає Данустику. Ага, є армія. Данустику йде захищати. Потрібно ще, щоб вона вчасно прийшла. О, ще якась міна йде. А ще вони когось там розбили по дорозі. Де армія Унгді? Вони ж ось мали тримати в облозі ось цей Шибал Зумер. Цікаво, де вони є. А от ось армія Унгді. До речі, давайте ми приєднаємось, мабуть, до неї. Такий. О, в нас ще їжі нема. Я зовсім це не помітив. Найняти людей ми не можемо, звісно ж. Можемо купити товари. Всю їжу, що є, купуємо, нам на 12 днів вистачить. І йдемо, приєднуємося до армії. Унгді. Приєднатися. Там ще одна армія пошурувала. Зараз буде махач. Ух, великий махач. Буде ще й вночі. Блін. Ну що, давайте атакуємо. Чому ні? Нас вдвічі більше. Вперед. Так, ми не можемо ніким командувати. Ми будемо без формування. Самі по собі. Наш план атакувати. В принципі, логічний план. До речі, ця штука нормально. Отак от може? Може. Чудово. Беремо спис і погнали допереду. Спробуємо трошки покоцати їхню кавалерію. Там ще один такий самий солдат, як і ми. Спереду. В Данустиці зразу заберемо своїх 2 бійців. Своїх 2 членів клану. Текс, давайте. Що ж вони так далеко, га? Ну, але принаймні, як ми цю армію розіб'ємо, в імперії буде менше шансів захищатися. Крім того, наша друга армія пішла брати замок, який ми щойно втратили. В імперії досить непогана кавалерія є. Хоча в Ландрії, мені здається, краща. Блін, не попав. Потрібно поміняти спис, це мені не подобається.
Поїхали. Броньку вже... Ну, після цієї битви, можливо, нам перепаде хороша броня. Не знаю. Давай, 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 давай. Коняку попали. Це, мабуть, лорд. Ульбос, так, це лорд. Блін. Щось їх тут забагато і нашого... Ай. Ні, закрився щитом, зараза. Бачите, вони стоять на місці, лише за мною вибігають. Ого, лучника принаймні завалив. Ну, вже добре. Вже не дарма пробігся і одного персонажа таки вбив. О, є, попав в Еквіта. Так, їх трішки розбив їм стрій. 97 пошкоджень і він вижив. А? Це теж, мабуть, лорд. Так, ще один імперський лучник загинув. Давай, давай, хто там вас поранений? Є, важкий вершник загинув. Давайте сюди, пацани, стійте, давайте, давайте, давайте. Ах, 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 ах. Якраз почався бій і я вибув уже. Шкода. Але це було весело. Зараз наші їх швидко розіб'ють. Це наша піхота їх просто втоптала. До речі, це треба виключити. Це зверху мене трошки напрягає. Ду-ду-ду-ду-ду. Приціл. Показувати знамена хай буде. Направлення удара хай буде. Оце виключимо. Оце виключимо. Хоча хай буде і... Оце теж виключимо. Отак от. О. А чому наші... Дивіться, наші барани відступають. При тому, що... наші їх зломили, наші відступають, через це ми втрачаємо трішки солдатів. Їхня кавалерія б'є нам в спину. А, вони наступають на війська, які чомусь опинилися в нас в тилу. Це типу прийшло їм підкріплення і відразу нам в спину. Цікавий варіант. ...89, там ще десь лучники є. Ті втікають. Наших ще 283 піхотинці. Зараз цих зажмуть просто-напросто. Чи це... А, це мені показується усіх наших піхотинців. О, пішли, пішли в наступ. Чарж, давайте, давайте, давайте. Вбивайте їх. Масштабні бої в мене чуть підвисають. Зараз 400 біля 500 бійців на карті. Мабуть, варто зменшити до 400, тоді буде краще. Просто масштабність битв — це просто шикарне щось в цьому. Ну, просто Total War, тільки ти береш участь прям так плотненько в цьому всьому. Дуже круто це все. Ну, давайте, скільки там ще? 159, а, ще підкріплення ж підходить, там їх... Їх там просто капець скільки є, 100, їх 200 вбили, ще 200 майже є. Нас 300, наші переважають, звісно ж, сильно їх. Так, о, лучники в них, а бачите, вони от спавняться прям в тилу в нас. Їхні війська, що не є добре. Ця піхота просто відступає, чи перебудовується, мабуть. Добре. Що ж, я почекаю завершення і продовжу. Ну що ж, битва підходить до кінця. Наші здобули перемогу. Майже лишилося 26 ворожих вершників. 6, 2, 1. Навіть не знаю, де вони всі є, 26 вершників, але... Усе ж наші здобувають перемогу. Втрати в нас трохи більші, ніж у противника, але в принципі однаково. Втратили військ. У нас прокачалися 132 бійця. Що, до речі, з нашими кількома солдатами, які були в бою, ми ні одного не втратили вбитим, але втратили всіх пораненими. Мали 4, так і 4 поранили. Нині отримали.
Я зумів вбити аж 3 солдатів. Можу цим хвалитися, де що це таке? А, ух ти. Тут є навіть така опція, клас. Що можна перемотувати бій, якщо ти раптом загинув. Фініш. Так, сподіваюся, нам хоч щось перепаде з цієї перемоги. Трошки популярності, трошки впливу, трішки моралі. Це теж непогано. Мене звати Шкіпер, ми по... аж 2 полонених взяли, і шкіп... цей імперський рекрут стає лучником. Не шкода, що ми всю нашу армію злили, забираємо той весь хлам, що в них є. Покинути армію і йдемо сюди до Данустики. Ми зняли облогу, зараз приєднаємось назад до армії. Так, тут є двоє наших бійців. Взяти в загін. Є. Найняти людей можемо? Можемо. Наймаємо тут же знову рекрутів. У нас армія просто насолода. Бомжі бомжами. Ну що ж, давайте на цьому ми серію завершимо. У наступній серії ми будемо продовжувати воювати з імперцями, тому що нам потрібно повертати нашу територію, хоча принаймні цей замок Лавенія, і відбити замок Шибал-Зумар. Я думаю, це також був замок Асираю. Просто імперці їх зайняли ще до того, як ми приєдналися до них. Шкода, звісно, що ми втратили усю армію, потрапили в полон, ну, але без цього ніяк. Звісно, можна було б завантажитись і, типу, нічого не сталося, якось обіграти це все, але це не цікаво. Отже, дякую всім за увагу, з вами був Шкіпер. Пишіть коментарі, ставте лайки, до нових зустрічей та нових пригод. Бувайте!